Доброго дня, пані та панове. Упродовж минулої доби, 17 травня, ситуація у районі проведення операції об'єднаних сил залишалася складною та контрольованою. Бойові дії тривали на усій лінії зіткнення. Відмічається активізація противника в районах населених пунктів Новолуганське, Троїцьке, Світлодарськ, Зайцеве, Авдіївка, Опитне та Водяне. Російсько-окупаційні війська 60 разів порушували режим припинення вогню, і з них 26 разів застосовували гармати та міномети. Підрозділи об'єднаних сил вели активну оборону та давали адекватну відповідь окупантам. Сьогодні, 18 травня, близько 2-ї години ночі, окупанти відкрили вогонь зі 122-мм гармат по населеному пункту Троїцьке. Зафіксовано 15 розривів снарядів у житлових кварталах селища. За попередніми даними, троє мирних мешканців Троїцького загинули та одного пораненого. На місце події прибули рятувальники та бригада медичної допомоги. Військовослужбовцями об'єднаних сил та комунальними службами надається допомога місцевому населенню щодо ліквідації наслідків обстрілу. Під час бойових дій минулої доби, 17 травня, семеро військовослужбовців об'єднаних сил зазнали поранень. Пораненим надано кваліфіковану медичну допомогу і наразі їхньому життю нічого не загрожує. За уточненими даними розвідки, противнику завдано втрат: шістьох окупантів знищено та дев'ятьох поранено. Командування об'єднаних сил повідомляє про покращення тактичного положення оборони наших військ на горлівському напрямку. Сплановані підготовлені та реалізовані дії героїв першого механізованого батальйону розвідувальної роти 24-ї бригади дозволили забезпечити безпеку мешканцям населеного пункту Південне Чигирі та зірвати підступні наміри ворога. Об'єднані сили і надалі будуть робити все для зміцнення рубежів та недопущення просування окупанта в глибину нашої оборони. За ініціативність, рішучість та вмілі дії проявлені під час звільнення населеного пункту Південне Чигирі, особовий склад механізованого батальйону заохочено державними нагородами та відомчими відзнаками. Учора, 17 травня, пізно ввечері, відбулася позапланова робоча зустріч командувача об'єднаних сил генерал-лейтенанта Сергія Наєва з першим заступником голови СММ ОБСЄ Олександром Хугом. Під час відвертої та конструктивної розмови сторони обговорили загострення поточної ситуації в Донецькій та Луганській областях. Командувач об'єднаних сил Проінформував Олександра Хуга та членів спільної моніторингової місії, що одним із підрозділів об'єднаних сил взято під контроль населений пункт Південне Чигирі з метою захисту його мешканців. За словами генерала Сергія Наєва, відтепер усі мешканці села будуть мати можливість користуватися усіма соціальними послугами, як і їх співвітчизники на підконтрольній Україні території. У ході зустрічі генерал-лейтенант Сергій Наєв вкотре закликав Олександра Хуга невідкладно вплинути на командування російсько-окупаційних військ з метою негайного припинення використання зброї, забороненої мінськими домовленостями. У районі виконання завдань операції об'єднаних сил проводиться робота щодо оптимізації функціонування блокпостів. Сьогодні на території Донецької та Луганської областей співробітники національної поліції зі складу об'єднаних сил несуть службу на 41-му блокпості. З 1 червня кількість блокпостів зменшиться до 25. Основною ж їх функцією буде забезпечення пропускних режимів в межах зони безпеки. За рахунок скорочення блокпостів буде створено 68 піших патрулів для виконання завдань у межах населених пунктів та 38 автопатрулів, які візьмуть на себе функцію мобільних блокпостів. Криміногенна ситуація у районі виконання завдань операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Контрольні пункти в'їзду-виїзду продовжують працювати у штатному режимі. За 17 травня на підконтрольну Україні територію прослідувало близько 21 тисячі осіб та близько 5 тисяч транспортних засобів. Таким чином, ситуація у районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Підрозділи об'єднаних сил планово виконують визначені завдання за призначенням. військово цивільні адміністрації та правоохоронні органи працюють у штатному режимі. Дякую за увагу!